В зв'язку з тим, що зараз проходить нерест, то да, було прийнято рішення про утворення робочої групи по боротьбі з незаконним рибальством. По-перше, це утворюється робоча група і в срок з 1.04.19 по 20.05.19 року провести двохмісячних охорони риби і інших водних ресурсів. Також пропонується провести інформування населення через засоби масової інформації, надати інспекції з благоустрою екології та інших та забудови міста довести до населення дану інформацію, проводити рейди, організувати проведення спільних рейдів з залученням працівників міліції, державної екологічної служби, патрульної водної поліції. Також доручити відділу торгівлі підприємства та захисту прав споживачів в межах компетенції реалізувати перевірки дотримання правил торгівлі з метою недопущення випадків продажу, скуповування ікри та продуктів переробки без наявних документів. І хочу також повідомити, що незважаючи на те, що поки на даний час це рішення, проєкт рішення не пройшов ваше затвердження, нами вже проведені деякі рейди, складено залучення працівників міліції, затримані браконьєри, складені протоколи, вилучені свідки.